Холодний Яр. Слава Україні! Слава Україні! Так їдем! Хоч... Прапор твій хочу зняти, крутий! Чувак! І, в принципі, дерева можна було посадити ближче до дороги, але оскільки воно слугує таким майданом, площею, то воно буде так. Тому можна по газону цьому ходити. Ти думаєш, тут такі всі культурні, що не хочуть по газону ходити? Так, мені сподобалося сьогодні, керівник національного відповідника, тому що не така сильність. Хто буде копати? Хто хоче поработати? Арно, ти будеш копати? Без проблем, є дві лопати. Ви, я буду вас знімати, ви копайте. Та потягни просто і дав ворот. Хто має стержень, той не зігнеться. Любов до матері, найкраща порадниця. Любов до вітчизни, ідея серця. Яка символіка? Дитина, Сашко з лопатою, дух, просто поезія. Завтра ти, щоб з лопатою їв. Ти ж лопату взяв обізяну, ну? А ти що, з людям, да? Планував. А ти та знаменита лопатка з Фейсбука. Так, це фейсбучна лопатка, вона з прямим цим включенням інтернету. Вона зараз все постить прямо на сторінку Сашка в Фейсбук. Ви думаєте, я тільки фоткаюся з лопатами? Ні, ми так не думаємо. Ми знаємо, що ти регулярно копаєш. А що ти жиш, що робиш мені тобі лопатами? Так нормально, так? Хто розбирається? Так добре. Нормально, раз чудово. Хтось хоче допомогти? Ні, ти добре сам справляєшся. Просто не хочемо. Не хочемо попсувати картину. І ракурс такий, як треба для фоткування. Ми напсуємо. Так, а ви прямо топтали тут? Та не треба, нормально. Воно розпушено, воно сяде само. Ми разом воювали під Ельпінем на фестивалі повстанських пісень. А я не воював, я вже тоді втік, я знаю. Дуже прикро, що трошечки, ну, як завжди, влізли політики в це все діло, але ми молодці, ми вчасно сказали своє фе і продовжуємо робити ту справу, заради якої ми тут зібралися. Я сподіваюся, що з таких маленьких справ ми коли зробимо одну велику справу, якою будемо тішитись ми, наші діти, наші онуки. І, ну, взагалі, ну, в ідеалі було б, звичайно, ну, це може виглядає як там, ну, занадто пафосно і самозакохано, але непогано було, щоб десь от із тих людей, які сьогодні присутні тут, ми мали можливість скласти продовження галереї Героїв України. Класно, я думаю. Тільки живих, які померли своєю смертю, щасливими, заможними, щасливій, сильній, заможній Україні. Класно, я думаю. За нашу кров, за нашу честь, за кривди нашому народу. Ці слова, з цими словами у травні 1920 року Кость Блакитний, 22-річний отаман, головний отаман Холодного Яру, він був головний командир степової повстанської дивізії, підняв повстання, антипільшовицьке повстання біля Криворізького воєнкомату.
Я завжди жила з думкою, що найзапекліша боротьба за незалежність української України велася тільки в лісах Карпат і на Волині. Я була дуже вражена, коли 3 роки тому назад я прочитала, дізналась про Холодний Яр і прочитала цю одноіменну книжку. І, чесно кажучи, я була просто дослівно, мені відкрилися очі. І коли я розмовляла із сотеним УПА, легендарним сотеним УПА Мирославом Симчичем, він сказав, що в 30-ті роки саме він виховувався на цій книжці. І що для українців Галичини ця книжка була дуже серед них була популярною. А для упівців вона була просто захалявною книжкою. І на книжці «Холодний Яр» виховалося одне ціле покоління українських патріотів. Я хочу сказати, чому зараз секундочку, бо ще є такий виховний урок від Гордіса Горського. Перше, ніколи не дозволяти ганьбити власну гідність. Це стосується пам'ятників, наприклад, пам'ятника Катерині в Одесі чи пам'ятники Леніну в Києві. Друге, ніколи не боятися, як я собі тут написала, не боятися крайніх засобів, адже крайні засоби дуже часто є надієвішими. Третій пункт. Завжди діяти разом, завжди діяти впевнено і завжди діяти вперто. Навіть якщо здається, що шансів на перемогу немає. От якщо хто читав «Холодний Яр», згадайте, як комуністи співали товаришу Богдану «Гімн ще не вмерла Україна». Чи згадайте, як вони боролися холодноярці у Лук'янівській тюрмі до останнього. Так от що? Бо неможливо зробити один великий крок до перемоги. Цих кроків вони мають бути маленькими, щоденними, майже непомітними, але вони мають бути кожного дня і головне в одному напрямку. Тому і тоді це буде потужна течія, і тоді крапля камінь точить. Я хотіла запитати всіх нас, хто є нашими найбільшими ворогами? Ми самі. Точно, ми самі є нашими найбільшими ворогами. От я тут знайшла цитату. Україна не маленька і не бідна страна. Якщо українська власть зможе пробудити в народі уверенность і віру в собственні сили, поможе народу ощутити чувство собственного достоинства, то Росія останеться при своїх авантюрних інтересах, і Україна ізбіжит кремлівського капкана. Тому що проблема це не в економіці, а проблема в сознанні людей і її населяючих. Як ви думаєте, кому належать ці слова? Ні. Самілю Басаєву, командиру чеченських бойовиків. Отже, як виховати в собі чеченця? Ну, перше, прочитати книжку «Холодний Яр» кожному. Ця книжка має бути в кожному домі, як Кобзар Шевченка. Правильно? Чорний ворон. Чорний ворон. Цю книжку, щоб потім чекісти, знаєте, в своїх донесеннях не писали, не тільки писали, що прочитав Шевченка і став бандитом, як колись вони писали. По-друге, я пропоную провести інформаційну кампанію серед молоді, тому що молодь, як же ж без молоді, молодь мусить знати, що було її минулому. Я пропоную зняти фільм про Холодний Яр, і на це зовсім не потрібні мільйони. Тому що, як казав чеченський бойовий командир, він казав, що головне – мати бажання. От, що ще? Я хочу сказати, бачите, про цей фільм. Тут дуже гарна цитата, яку я завжди згадую. Що думка побігла до дорогих, зрівняних землею могил. По степах Херсонщини, лісах і узгір'ях Чигиринщини, над Дніпром, над Богом і на Лису гору. Розтинала землю і приглядалась до кістяків борців. Розрізала схил Холодного Яру, вдумайтеся, розвинтила гарматну гільзу, і хоч потемнів прапор, та ще видно слова пророка, і повіє новий огонь з Холодного Яру. У квітні 1921 року оточений чекістами і червоноармійцями, смертельно поранений, цей же Кость Блакитний, якому було всього лише 22 роки, який керував 18-тисячною армією, він сказав, вмираючи, останні слова. Як буде Україна вільною, передайте привіт. Слава Україні! Героям слава! Дякую! І ще додав, що Кость Блакитний, коли їх там, а їх зібрали, щоб мобілізувати у совєтську армію. Хлопці вже домовилися, що ми нападемо, якраз почнемо своє повстання під час цього мітингу. І стоять ці чекісти, командири червоні. Агітують всі так.
а хтось блакитний стоїть і куре, такий, як оце я перед людьми, так нечемно перед людьми куре, потім погасив цигарку, це був сигнал до початку. І я зараз погасив цигарку, поїхав. Коли мети затріщали, мов ті всі скажені, крикнув сотник молоденький, хлопці, я ранений, крикнув сотник молоденький, хлопці, я ранений.